час проходження тесту абітурієнт не може мати при собі будь-яких засобів зв'язку, пристроїв, щитування, оброблення, збереження та відтворення інформації, друкованих і рукописних матеріалів, що не передбачені процедурою тестування. Абітурієнт Арсен Думанюк приїхав із Турильчого Борчівського району. Хлопець розповідає, до ЗНО з біології не готувався. Поступає на фізкультурний факультет і треба мені біологію. А як готувалися? Ніяк. Не готувались взагалі? Катерина Станіславова із Білокриниці Кременецького району обрала тест із біології для вступу на ветеринарний факультет. До іспитів готувалась без репетитора. Мій батько ветлікар з самого дитинства. Він до мене до цього привчив і мені це подобається і хочу зв'язати з цим життя. До ЗНО я готувалася сама, не ходила до репетиторів. Не сказала би, що я готувалася день і ніч, і якось так з особливою якоюсь стратегією. Просто відкривала підручники, які рекомендовані Міністерством освіти, і сама вчила, читала. За тривалістю це найкоротше тестування. Щодо бланків, діти виконують лише частину А, тобто не передбачено тестів відкритої частини. Вони виконують лише завдання з вибором однієї правильної відповіді і відповідно або якихось відкритих і аргументованих пояснень щодо завдань не передбачено. На іспит з біології відведено 120 хвилин, у тесті 48 завдань, максимальна кількість балів – 80. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини.